Нові тролейбуси планують випустити на маршрут, який має найбільший попит – кільцевий. Також вони курсуватимуть до віддалених районів. Зараз виходить приблизно 47-50 тролейбусів щоденно. Ми додатково закупляємо ще 40. У нас на початку, 2 роки тому, було лише 10 автобусів, які виходили на маршрути. Зараз нас їх вже 30. Ми за останні 2 роки купили 20 нових автобусів. І плануємо на наступне збільшувати кількість громадського транспорту комунального. Тому що це дає можливість, перш за все, місту бути незалежними від приватного перевізника. Вперше проїхатись на новому тролейбусі запросили журналістів та представників міської влади. Транспорт у депо реєструють та встановлюють додаткове обладнання. Це монітори, камери, GPS-трекери для відстежування руху. На маршрути новий електротранспорт вийде за кілька тижнів. Найближчим часом всі полтавці побачать це дійсне оновлення на маршрутах, тому що тролейбуси, перш за все, це транспорт для соціально незахищених верств населення. І сподіваюся, що наші пенсіонери, наші пільговики, вони нарешті побачать, що дійсно влада піклується про те, щоб їздити було не тільки безкоштовно, але й комфортно. Тому що ці тролейбуси, вони одні з останніх моделей нашого вітчизняного виробника. На відміну від наявного тролейбусного парку, нові мають автономний хід. Тобто у разі необхідності можуть об'їхати ДТП чи затори, не під'єднуючись до дротів. Він без пасажира, без повної нагрузки, може проїхати до 5 км на акумуляторах. У разі обриву лінії, аварійна ситуація, об'їзд і так далі, і тому подібне. З пасажирами трошки менше, але це дуже великий плюс цього тролейбуса. Покращений матеріал на цих тролейбусах, як і підлога, так і сидіння для пасажира і так далі. Ну і покращена акустика. Всі 40 нових тролейбусів, закуплені завдяки кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку, повинні прибути до Полтави до кінця жовтня. Це майже удвічі збільшить кількість комунального електротранспорту у місті. Аліна Боровик, Сергій Сепітей, телеканал «Центральний».